Романа секонд-хенд. Це речі зі звичайною ціною, не ексклюзив. Ось такі шкіряні легінси дуже круті. І ось ця шуба, дивіться, в ідеальному стані. Я вважаю, це взагалі недорого. Вже такий готовий аутфіт на осінь. Комусь дуже пощастить. А ці штани йдуть на резинці. Дуже зручно в них. Вже такі вони розтягнуті. Дальше. Штани легінси марка Spread. 370 гривень. На осінь, дивіться, 470 гривень такий жакет вовняний типу манго. Чорний дуже стильний. В перший день завозу в Хумані можна знайти класне взуття. Дивимося ось такі легінси, дивіться, на осінь. Це, наприклад, до такого тотал бежевих відтінків луку. Я, до речі, не приміряла ці Esmara, ці легінси дуже круті. Так, сьогодні я прийшла в день, коли все по 170, і я хочу знайти собі жилетку. Так, я хочу знайти на зиму в'язний жилет. Я вважаю, що це буде дуже комфортно. Наприклад, зараз я вдягаю пуховик, і мені, якщо я вдягаю светр, мені дуже жарко. А якщо, наприклад, я вдягну сорочку і жилетку, буде ідеально. Тому давайте шукати з вами. Ось така зараз така, ну це топ більше. Ось такі жилетки, це також такі жилетка топ. Можна вдягати поверх водолазки. Знову манго, дивіться, 170 гривень. Сьогодні в них все по 170. Так, перша жилетка ось така, але вона дуже тверда, в сенсі дуже цупка, товстелезна. В ній незручно. Навіть з цією тоненькою сорочкою взагалі незручно. Вигляд в неї не тягне на 170 гривень, тому цей варіант ні. Це відома італійська марка Sisley. Коштувала 330, сьогодні коштує 170. На жаль, не можу сказати, що це за нитки. Ну, коротше, щось дуже-дуже тепле і натуральне. Ця вже жилетка набагато краще, такий цікавий в неї дизайн. Поєднання різних фактур тканини дуже круто. І ще ось така штучка є. Мені подобається ця жилетка. Да, вона не нова, звичайно. Оригінальна дуже. От, коли я маю на увазі щось таке, хочеться, знаєте, оригінальне, креативне, в резьор такого не знайдеш. Сорочка, до речі, чоловіча, тому що серед жіночих речей я не знайшла взагалі ніяких сорочок. Тільки дуже якісь або малі були, або чорні, а мені треба було саме білу або таку блакитну. Дуже зручно, тому що в пуховику під руками жарко, все мокріє, а жилетка і сорочка – це ідеальний такий варіант під пуховик. Так, це у нас 5 Minutes і це Корея, Design by Korea. 289 коштувало. Класика для таких жилеток. Так, коли, наприклад, вдягається зверху там блейзер, двійка костюм і штани, наприклад, одного ж кольору із піджаком, дуже класно. Така яскрава, стильна. Так, тільки щось тут до чогось не підходить. Мабуть, що ця сорочка з нею, сорочка так якось стирчить, виглядає дуже довго, здається, порівняно із жилеткою. Далі хочу ще жилетку приміряти ось з такою сорочкою, це вже якась біла, немає етикетки, схоже на котон, не впевнена, 210 гривень, сьогодні 170, Signum. Та ж сама жилетка вже з білою сорочкою, ось так виглядає. Сорочка насправді вона не яскраво насичено білий, такий вона, відтінок неї молочний дещо, вершковий. Ну, ось так, дивіться, також симпатично. Можна її просто заправити, можливо, в джинси і в таким чином. І все-таки ось ця мені подобається більше, ця штука. До речі, на етикетці щось вказане про склад тканини, я думаю, що це поліестер, але все на корейській, все іерогліфом, нічого не зрозуміло. Ось такий жакет, точніше піджак, велюровий,
клас, дуже якісний колір взагалі, без слів, шикарний. Але це, мабуть, що дещо не мій стиль, тому що все-таки в мене все більше таке, знаєте, спорт якийсь кежуал, а це більше класика. Ось такі гудзики, дивіться, дуже якісні. Ось так пишеться марка. Я не прочитаю. Сабалдер, можливо, Сабалдер 210. Ну, сьогодні, я вже казала, 170. Так, давайте дивитися склад, якщо щось видно. 98 бомов, 2 еластану, ну і підкладка поліестер. А може пару разів одягли. Дуже крутий піджак, дуже крутий. Так, наступні три дивні речі, які я хочу приміряти, це ось така косуха із оксамиту, велюр. Скоріше, це велюр, така червона підкладка, якась, мабуть, дизайнерська, тріп. Ні, це Нью-Йорк, здається, тріп назва бренду. Дивіться, який класний такий воротник в неї з хутра. Цікаві такі всякі штуки понашивані. Далі спідниця з бахромою. Прикольно дуже. Шкіряна. Невже це натуральна шкіра? Зараз буду дивитись. І далі. Опа! Ось таке пальто. Це щось дуже, дуже дивне, цікаве. Але хочеться приміряти щось незвичайне. Чорний колір вже настільки обрид. І так, дивимося. Косуха. Мій розмір, до речі, підійшла. Тільки коли в ній ходити, уже похолодало. Клімат у нас такий, що непонятно, коли це все носить. Ну, ви бачите самі, дуже класно, стильно. Наприклад, можна з спідницею Максі вдягати. Гіпюровою, да. О, гіпюрова спідниця така Максі одягається. Якісь напівчоботи масивні і ця косуха. Так, і носити її, звичайно, треба застібати тільки сюди, до цього місця, щоб видно було, звичайно, цей такий красивий, шикарний комір. Так, це ексклюзив, 370 гривень, котон-котон спандекс. Ну і нарешті черга дійшла до такого максі-пальто. Дуже цікава дизайнерська якась робота, така креативна така навіть робота, я б сказала. Дивіться, гіпюрові вставки, такий цікавий гудзик, щось зовсім незвичайне, неабияке. Хочу сказати, довжина мене дуже влаштувала, тому що в ньому затишно і тепло, воно максимально максі. А щодо розміру, я засумнівалася. Так, це пальто коштує 500, тому що це також ексклюзив у відділі, де ексклюзивні речі. Дивіться, воно взагалі ніде не закошлачене. Дуже оригінальний підхід. Це натуральний кролик. Так, і спідниця з бахроми. Дивіться, ну я в такій точно ходити не буду, тому що вона міні. Ну, можливо, знаєте, сюди можна вдягти якісь чоботи техаси, наприклад, або високі чоботи бетфорти, так, за коліна, вищі коліна, тоді було б симпатично. А якщо це просто таких коротеньких цих, як вам називається, ботильйонів, да, то це буде, це буде, як, знаєте, як на трасу. Мені не подобається. Єдине, що можу з неї зробити сумку, перешити. До речі, такий може бути варіант. Сумка в стилі Бога. До речі, спідниця H&M, 40-й розмір. І така тепленька, бачите, вона йде на флісі. 170 вона гривень сьогодні коштуватиме. А ще можна, знаєте, що придумати з нею? Наприклад, зробити такий топ, вдягати її як топ, можливо, не на таку водолазку, а можливо, якось так зробити і пришити, да, до чогось, до якогось, вже до якоїсь футболки, наприклад, нашити, і буде такий топ.
Топ в стилі Boho. Друзі, всім дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, ставте лайк та напишіть коментар, що ви думаєте з приводу моїх сьогоднішніх знахідок в секонд-хенді. І до зустрічі вже в наступному відео.